Митець привіз до Миколаєва 28 робіт. Ліс, трьохмісячна ніч, зимові тіні, ранок. Особливу увагу в картинах художник приділяє небесним світилам та їх сяйву. Це якраз від імпресіонізму, від захоплення. Якби більш раніше я займався більш таким там, класичним імпресіонізмом, так мене там цікавило. А це якраз от і є, це там, стани, ранок, вечір, сонце. Це те, що мене взагалі люблю. Ну, воно і в творчості якось відображається, це любов. Більшість представлених робіт писалась напередодні виставки. На деяких досі не висохла фарба. Миколаївці побачать ці картини першими. Юрій Шаповал розповідає, виставка має нагадати людям про їхню роль у житті та наблизити до природи. Концепція, так скажемо, цієї виставки – це щоб люди призадумались, що ми залишаємо взагалі після себе. І ці пейзажі, якщо на них так дивитися, вони не статичні, вони більш такі в русі, скажімо так, енергійні, і тому що все змінюється. Все змінюється і нема такого, щоб не зазнало змін. Десь в кращу сторону, десь і в гіршу. Гості галереї пані Ірині ідея виставки сподобалась. Експресіонізм Юрія Шаповала, я думаю, зрозуміли і близький більшості людей. Не такий він зашифрований, не такий він двомовний. Мені здається, що зрозуміло. Картини Юрія Шаповала, вони пройняті якоюсь такою любов'ю, якоюсь оптимістичністю. Видна якась рука майстра, почерк майстра. Більшість картин написані у 2018 році. Є кілька робіт за 2014. Серед них – «Шлях до друга». Я в 2014 році їхав за своїм товаришем, який був в зоні АТО, в 93-й бригаді. Я туди його відвозив і забирав звідти. І отак от одного дня я їхав забирати його звідти. І їхав і по трасі, і отакий от, там, якби промінь, це було в жовтні, здається. Такий от багряний, яскравий, такий побачив кольор цього от вдалині цієї такої посадки, скажімо так. От вона мені так якось, я побачив, як я можу це зробити його в живописі. Олександр Ос – фотохудожник. Каже, картини Юрія Шаповала подобаються своєю яскравістю. Живопис – це, як це, колір, світ, світлий колір. А фотографія – це письмо світлом. Ну, десь воно споріднене, але тут воно є таке яскраве, таке чисте, таке різнобарв'я. І мені це дуже подобається. Знайшлися і юні поціновувачі. 16-річна Ельвіра вважає живопис своїм хобі. Аби вдосконалити вміння, відвідує виставки. Велику увагу приділяє кольоровій гамі картин. Тут переважають холодні кольори, але якщо осінь, то там більш теплі кольори. Мені здається, що автор дуже вдало передає кольорами його відчуття і почуття до тієї чи іншої пророки, до якоїсь картини. Виставка художника Юрія Шаповала у галереї на Лазурній триватиме 3 тижні. Далі митець представлятиме свої картини у Києві. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.